9 березня, рівно 204 роки тому, народився Тарас Шевченко, і за майже два століття його творчість та особистість трактувалися по-різному. Для когось він був майже святим, для когось атеїстом, хтось бачив в ньому старого дідугана, хтось прогресивного інтелігента. Сьогодні в програмі «Тема дня» спробуємо знайти золоту середину із нашими гостями. Я хочу вам представити літературознавця та журналіста Олександра Глотова, а також поет Юрій Завадський. Вітаю вас. Отже, спершу я хочу почати із відеоматеріалу. Ми знайшли нащадків Тараса Шевченка, які живуть в нас тут, в області. І з одним із них поспілкувалися наші журналісти, отож дивимося. Володимир Шкробот – головний лікар обласної клінічної психоневрологічної лікарні, а ще – нащадок Тараса Шевченка. По материнській лінії він походить з роду Красицьких. Зокрема, Антон Красицький був чоловіком старшої рідної сестри поета Катерини Шевченко. Володимир Шкробот часто роздумує про особистість Тараса Шевченка. На думку лікаря, довгий час Кобзаря сприймали виключно як поета селянського походження та колишнього кріпака. Чомусь нас звикли зображувати Шевченка таким якимось, знаєте, якимось таким селянином в такій шапці каракулів, в комусь кожусі. Він мені нагадує більше там якогось сторожа колгосного, радянського, а не генія і не національний символ. Ну він же був красивий. В нього закохувалися і графині, баронеси, шляхта. З ума сходили від цього чоловіка. А ми його зображуємо якимось дідом немічним. І ще одне. Ви зверніть увагу, якщо десь зберіглися старі банкноти 100 гривневі. Погляд. Він такий згаслий. Якась безнадія в тому погляді. Хіба такий був Шевченко? Та візьміть навіть Шевченка, якого зображує, він сам себе на автопортреті. Коли він молодий, коли він чуприна. Коли він всміхнений, яка в нього постава, як він себе позиціонує, як він себе показує, демонструє цілому світу, що він є геній, що він є символ народу. Хочу би ви обоє відповіли на питання, чи ви вважаєте Шевченка заручником цього образу, якого дуже часто ми бачимо в різних скульптурах, на картинах. І от він такий собі сидить в шапці, такий сумний дідуган. На вашу думку? Я дуже давно про це думаю, і не лише про Шевченка, таких людей дуже багато. На прикладі Василя Стуса я для себе з'ясовую дуже багато, оскільки живий його і здоровий, слава Богу, і син, котрий дуже багато про нього може розповісти. Василь Стус надзвичайно близький і актуальний нам, але є тенденції до його обронзовіння. І не хотілося цього. Так само, як і не хотілося стосовно Тараса Шевченка. Я хотів би почати навіть не з Шевченка, а з того, про що недавно говорили. От говорив один відомий діяч культури української, який казав, що от Висоцький і Цой стали знаряддям в руках Кремля, і тому не треба про них говорити. Але ж знаряддям в руках Кремля був і Тарас Григорович Шевченко свого часу, і Іван Якович Франко. І робили з Шевченка атеїста, і з Франка вічного революціонера. І, власне, все залежить від того, в чиїх руках сокира. Сокирою можна збудувати будинок, а можна вбити старушку, як Раскольников. Знаєте, це залежить від того, що маєш намір робити. І тому Тарас Шевченко дійсно має рацію, нащадок його, правда, непрямий, казати про те, що все залежить від точки зору, як ми дивимося на нього. Ну, ми знаємо, що більшість пам'ятників, а їх, здається, більше 1300 по всьому світі, були встановлені якраз ще за радянських часів. Чому їм було вигідно саме такий образ Тараса Шевченка? Ну, тому що, власне, важко сказати, що є найбільш важливим у пам'яті про Тараса Шевченка. Тому що, як поет,
Ну, я як літературознавець зараз буду говорити, бо ми зустрілися з приводу Тараса Шевченка. Якби ми говорили про Тараса Шевченка в мирний якийсь час, то можна було б говорити, ну от Юрій казав би про поезію Тараса Шевченка як поет. Я міг би говорити як російський літературознавець, міг би говорити про російськомовну прозу Тараса Шевченка. А у нас немає такої можливості, на жаль. Мирно, тихо обговорювати творчий спадок Тараса Шевченка. Ми говоримо, мусимо говорити про те, чим він для нас цінний. А він для нас цінний саме тим, що він був, можливо, першим українцем. Ні Григорій Сковорода не був, ніхто перед Тарасом. Він був першим українцем, і тому, власне, це найбільш цінне. Найбільш цінне те, що він зміг пробити себе як українець поз всі можливі перешкоди. І те, що, власне, оцього маленького автора тоненької збірочки раптом цар Микола побачив і сказав, о, загнати його там, де дідько Недобраніч каже. В наші часи покійний Олесь Бузина, талановитий журналіст, раптом знайшов у Тарасі Шевченка ворога. Це ви зараз почав робити його. Вурдалака Тарас Шевченка. Так, власне. Тарас Шевченко був живою людиною, він був тим, хто живе, помиляється, але він прагнув, перш за все, показати, що він є українцем. Оце найбільш важливе. До речі, хотіла запитати, пане Юрію, чи ви читали цю книжку? Дуже відома робота. І я уникаю цієї книжки, як і дуже багатьох речей, тому що навіщо воно мені? Але я хотів би додати дуже важливу річ, яку я для себе відкрив ще школярем. Завдяки учительці з української мови, яка мені дуже багато речей допомагала. Найперше, вона здивувалася, яким шляхом можна дійти до Шевченка, молодій людині, щоб зрозуміти, ким він є, врешті-решт, і в культурі, і у тобі, в першу чергу, так? Особисто. І, власне, я йшов до нього від Байрона, щоб зрозуміти його роль як поета романтика. Тобто він не був учасником козаччини, він не був козаком, але він писав про це, тому що він романтизував цей образ. І ці образи не можуть бути історичними документами. От що дуже важливо. Це література, це наче неправда, але вона гарна, яка сформувала образ української нації, чи то якось відношення до світу українців. І це в цьому його величезна роль. Але не треба забувати, що він митець. Правильно, митець. Я хочу тільки звернути увагу на те, що при всьому тому, що Тарас Шевченко – великий митець, але візьмемо Тернопільську школу літератури, Тернопільську школу поезії. Я не можу сказати, що учнями Тараса Шевченка можна назвати Бориса Демківа, Михайла Левицького, Георгія Петрука Попика, Василя Махна, Юрія Завадського. Вони не є учнями Тараса Шевченка. Вони зовсім і до іншої категорії поезії належать, як на мене. Я не знаю, в чому причина, але це зовсім інша тема. Зовсім інший, скажімо, верства літератури. Цікаво, що для кожного Шевченка в шкільному віці був зовсім інакшим, ніж коли це було свідоме вивчення Шевченка, для прикладу, для когось в університеті, для когось вже в більш зрілому віці, кожен відкриває Шевченка по-іншому. Тобто це універсальність Шевченка, чи це просто якась недолугість шкільної програми, коли нам не зрозуміло, за якими принципами обирають саме ці твори для вивчення? Я так думаю, що можна взяти будь-який надзвичайно якісний текст, і високого рівня, і дуже довго в нього вглядатися, ми там побачимо ті самі знаки пророцтва і щось-небудь інше, що ми бачимо і в Святому Писанні, і в Шевченка, і в кого-небудь іншого. Навіть у Котляревського є дуже багато дуже цікавих фрагментів, незважаючи на його комедійність і іронію. Тому не хотів би, так, говорити про такі якісь речі, як
якісь пророчі нахили або, або що. Інша справа, що це якісний і дуже цікавий, і дуже новаторський текст в українській літературі. От що найголовніше. Тому він існує, тому він ще відгукується. На відміну від багатьох інших авторів, яких нам читати наразі важко. Звичайно, Шевченко багатобарвний, різноманітний. Шевченко, я пам'ятаю, якось Іван Малкович цитував, знайшли вони щось найтонкішу лірику у Шевченка і цитували такі вірші, які ніхто б не сподівався, що це Тарас Шевченко. Дійсно, Тарас Шевченко і бунтар, дійсно, і в чомусь і пророк, хоча, значить, оце найменше, що треба сподіватися від пророка, від поета. Дійсно, Тарас Шевченко борець, дійсно, Тарас Шевченко революціонер, але, попри все, він перш за все цілісна людина, цілісна особистість. І те, що він, ми забуваємо постійно, що він взагалі-то за освітою художник, він митець. Він митець, він пензлював оцю дійсність, як міг. Чим на даний момент міг, тим і малював. До речі, це саме той момент, який дуже часто опускається. Це саме його частина життя, яка пов'язана з малярством. І дуже часто проза, яка недооцінюється, хоча говорить про те, що в якості вона поступається поезії, але не вивчати її – це обманювати себе в розумінні Шевченка. Я би ще додав тут теж свій особистий досвід. Є дуже цікаве явище в літературі, коли художники починають писати вірші. І ті вірші дуже разюче відрізняються особливостями технології, особливістю подачі образу, кольору, побудови мотиву, чи там сюжет, якщо йдеться про вже не поезію. Так? Ось, наприклад, цікавим відкриттям для мене була поезія Пабло Пікассо. Прекрасні тексти. Мало хто з поетів, його сучасників, міг так писати. Я вважаю, що якраз ось цей художник у поезії Шевченко, це є його, можна сказати, головна перевага. Ну, Тарас Григорович не встиг стати ще й музикантом. Це така тема теж для поетів актуальна. І Сергій Лазо, який пише пісні, і Олександр Смик, який пише пісні. Це мрія будь-якого поета, щоб його поезію заспівав народ. Тараса Шевченка співає народ. Правда, він не встиг, значить, сам написати ці ноти. Але внутрішня музичність, оця співучість українська, це, мабуть, теж притаманне. Але коли говорять, що треба вивчати, от я завжди боюся, як тільки починають наполягати, вивчай, вивчай, вчи на пам'ять, все втрачається. Тут треба полюбити. Полюбити і це відчути, відчути людину. А вже все решта потім. Тексти потім. Відчути, зрозуміти і побачити Шевченка трошки з іншої точки зору є в нас можливість. Ми маємо також і двійника Шевченка, і, можливо, теоретично, десь приблизно так він, Тарас Шевченко, виглядав в житті. Отже, прошу режисерів показати нам відеоматеріал. Борис Репета – двійник Тараса Шевченка. Каже, схожість з поетом почала проявлятися з віком все більше. Тому Борис Репета у 2011 році вирішив взяти участь у конкурсі двійників Шевченка. Хоч і не переміг, познайомився з іншими схожими на себе та на Тараса Григоровича чоловіками. Каже, досі спілкується з деякими. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі, і заснути на віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув, доле де ти, нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. Кожен повинен знати і мертвим, і живим, і ненародженим землякам в Україні. Поза Україну сущим, це так би таке повчання, повчання для кожного, що хто б яку посаду не займав, там є для всіх описано, як він повинен діяти.
Сам Борис Репета за перо ніколи не брався. Працював у деревообробній галузі, однак знає на пам'ять більше 150 віршів Кобзаря. Як на вашу думку, схожий? Ну, можливо, і схожий. Тут таке, я можу в собі знайти молодого Ульянова, Юрко може подивитися в дзеркало і знайти молодого Фрідріха Енгельса. Всяке може бути. Але тут суть в тому, що ми власне шукаємо у Шевченка. Я особисто шукаю актуальність постійно. І постійно знаходжу. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому ж не йде апостол правди і науки. От досі актуально. Дійсно, якось зараз особливість в тому Шевченка, що він знову став на оцій гребені актуальності. І, зокрема, на Майдані також і його образи, його слова цитувалися. Якось це відбувається тенденційно, так, на вашу думку, ні? Я щось схиляюся більше до думки, що це не Шевченко такий актуальний. Це ми, на превеликий жаль, на тій самій граблі стоїмо. І це факт. Тобто це заперечувати цю сумну історію України важко. Тому ми повторюємо одні й ті самі помилки, на жаль. Але з іншого боку, як із того вийти, сам Шевченко є носієм якоїсь певної проблеми, тому що він є українцем. До речі, Шевченкові закидають те, що, для прикладу, він 27 років із 47 жив, навчався, працював в Росії, входив в тодішній Бомонд, щоденник писав російською мовою. Ви для себе якось пояснюєте? Я вам відкрию таємницю, він все своє життя прожив в Росії, бо України тоді не було. Ну, якщо в цьому сенсі, то й так, 100%. Це ж страшна правда. Так. Те, що він настільки детально вивчався в Радянському Союзі і дуже багато уваги йому було приділено тоді, це якимось чином має насторожувати? Чи зробили ми якісь певні висновки? Тоді було дуже відретушовано його поезію, його творчість, його образ. Чи зараз ми повернулися до досконалості і правдивості саме того, яким був Шевченко? Чи ні? Чи нічого таке особливо не змінилося? Навіть так і не скажу. Я лише знаю, що кілька творів радянські часи просто відрізали і заховали. Так, заховали. Не кажучи про його там якусь таку більш-менш значну творчість. Але в той же час Шевченко був перекладений на російську мову практично весь. Так. І це ніби давало можливість не тільки українцям читати Шевченка, але і я вважаю, що це... Можливо, і не варто було, бо трохи споплюжили тим перекладом, і такий часом недолугий був. Але чому приділяло увагу? Так, а кому ж приділяти увагу було? Його заплющити очі і сказати, що Шевченка не було можливості просто. Інша справа, що, власне, це, знову ж таки, повертаюся до того, що я почав, що в чиїх руках знаряддя? В чиїх руках? Хто керує? Хто показує? Хто робить? Це важливо. На вашу думку, які моменти приховані тоді варто зараз згадати? Які білі плями ми маємо відкрити в постаті Шевченка, в його творчості? Мене, наприклад, дуже насмішило і засмутило водночас. Така колись була якась смішна ситуація, коли опублікували якийсь ескіз Шевченка, де він намалював себе голим. Угу. Сказали, Боже, як це ж можна? А я думаю, ну та ж він був голий час від часу. Під одягом. Так. Під одягом він весь час був голий. І не треба звичайно, що він ходив у туалет, він їв, він шукав собі якихось сексуальних пригод, і то не рідко. Тобто не треба робити з нього щось таке, не якогось... Так, він не пам'ятник, не бронза, не машина, так. Звісно, жива людина, що ж тут казати. Але я не думаю, щоб аж так сильно був укритий Шевченко, і треба знайти щось таке от магічне, щось таке, що він сказав і на всі віки, і тепер треба розплющити очі, подивитися. Та ні, він просто треба прочитати, ще раз прочитати, але прочитати те, що там насправді написано. Знаєте, література, вона завжди залежить від точки зору, і немає... Шевченка одного для всіх. Є мій Шевченко, є його Шевченко, є ваш Шевченко. І кожен Шевченко в іншому часі інший. Так.
Тичина 30 років тому був один, навіть не 30, а вже 40 десь. Зараз він інший. І, на превеликий жаль, мене дуже серце болить за його ті такі збірки, як комуною живемо або ще щось, які прекрасно написані, абсолютно геніальні, але зараз відкинуті, бо вони бачкомуністичні. Ну так. Дуже часто користуються тим, що от виривають слова Шевченка якісь і на них опираються, не розуміючи, що важливо сприймати все в цілісності, що було сказано в той момент, які були обставини, який був тоді Тарас Шевченко і чим він тоді жив. Ну, це знову ілюзія в цілісності. А хто скаже, де закінчується, вірніше, де починається цілісність, а де закінчується? Ну, це, я ж так кажу, кожен читає свого письменника. Це не має значення Шевченко, Франко, Леся Українка, Ірванець і так далі. Завадський. От я Завадського з сумом читаю постійно, але, можливо, колись прочитає з радістю. Я стараюсь. Це ж, власне, і залежить від особистого досвіду, так? Крізь призму свого розуміння. А іншого нема нічого? Дуже цікаво спостерігати за тим, як творчі люди сприймають Тараса Шевченка. Вони таке враження, як ніби завжди бачать більше. І ми маємо можливість подивитися, яким чином дивляться і як бачать митці Тараса Шевченка у відеоматеріалі. Там широко, там весело, от край до краю, як те боля, що минулось. Був широкий море, степи, степи, пороги і могили, гори. Там родилась, працювала козацька я воля. Козацька я воля. Як вам таке осучаснення Шевченка? А ви ще не показали Шевченка Ктулху. Вау, кого я точно не бачу. Ні, я кажу, це все від точки зору залежить, можна всіляко зобразити. І я не думаю, що був би ображений Тарас Григорович. Я думаю, що він би сприйняв це з розумінням. І таке теж, такий теж. Він всякий є, він всякий є. І прочитати окремі вірші, окремі рядки Шевченка, і часом можна так показати його. Я, як літературознавець, знаю, що немає нічого однозначного. Немає, абсолютно. До речі, як ви думаєте, йому б хотілося мати от такий образ такого задумливого філософа в шапці? І от щоб його так сприймали, так як зараз українці? Ну, нам дуже пощастило, що на сучасні сотні гривень він молодий і повний сил. Так, і це прекрасно. Ну, бачите, з нинішньої точки зору, той вік, в якому Шевченко пішов у небуття, це зовсім молодий. Це молодий початківець, поет. 47 років. Так, що це вік, чи що? От. Тут пацан ще був, господи, про що ми говоримо? Власне, і дуже хочеться зрозуміти все-таки його більше суть, аніж зовнішні. Кажуть, що навіть ця фотографія, в якій він зображений в цьому кожусі і в цій шапці, це був ніби своєрідний тролінг на цей момент, який Шевченко ж також був спочатку. Цілком можливо. Це ж воно ж все пов'язано було з тим таким загальним рухом між інтелігентами українськими. Вони любили перевдягатися в такий старий одяг, їздити на бричці, валити з п'яну шинки. Це і Панько Куліш, і багато його сучасників були задіяні в цей такий, можна сказати, панк-рух того часу. І якраз в тому контексті воно одразу розуміється дуже природньо. Тим більше, що він був художником, він уявляв собі так, от як він виглядає, в який образ він входить. Це було свідомо розроблено, так що тут нема нічого дивного. Є ще один такий спогад. Хоч Шевченко не любив надмірної пишності, втім, під час життя в Петербурзі, коли він став модним портретистом і почав заробляти добрі гроші, Шевченко одягався досить модно. Зокрема, у своєму щоденнику він написав про особливе задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша, який тоді коштував 100 карбованців. На той момент Шевченко, для прикладу, заробляв в рік 150 карбованців. Тобто 100 карбованців – це його майже корову за 5 можна було купити. Заробітна плата. Так.
Тобто так от видно, сталося випадково, напевно, і якось він тепер асоціюється от саме таким Шевченком. Хоча я думаю, що ми можемо щось зробити, аби сприймати його інакше і знати про нього більше, розуміти його більше, напевно, так? Мабуть, треба про нього просто більше говорити з різних приводів, згадувати його не тільки у ювілейні дні, і не тільки з приводу того, що ми сумуємо чи радіємо, а просто повсякденно ми знаємо, що Шевченко говорив про нас вже тоді. Ну і знаходити. Перш за все, поети, науковці повинні знаходити в Шевченкові сьогодення. Так, це я погоджуюся. Надзвичайно важливо його, і не лише його, врешті-решт. А що ви прочитали з Івана Яковича Франка? От гарне питання, так? Тому вони писали для того, щоб ми мали якийсь матеріал до роздумів, щоб ми надихалися, і вони би, напевно, хотіли побачити нас прогресивними, сучасними. Так? Безумовно. Різносторонніми так, і думаючими, так? Так. Ще одну можливість ми будемо мати дізнатися про Шевченка більше, коли вийде в прокат фільм «Тарас Повернення», який вже вийде в березні. Ми маємо можливість переглянути тизер короткий на 46 секунд. Ось такий там. Цей фільм, а також 10 березня в нашому драмтеатрі відбудеться прем'єра драматичної містерії «Тарас». І я знаю, що наші актори дуже працювали так наполегливо, аби показати цю прем'єру. І я думаю, що тернополяни охоче глянуть її, так? Не знаю, як ви. Чи налаштовані на театр? Буде можливість, спробуємо. Наш ефір підходить до завершення. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. І тішуся, що головне, що залишається незмінним, це вірші Шевченка. От які вони є написані, такі вони так. І будуть. Так, глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Юрієм Завадським, поетом, а також Олександром Глотовим, літературознавцем та журналістом. Я дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20. Зустрічі на телеканалі ТТБ.